Щодня український кордон перетинають тисячі людей. Дехто з них намагається потрапити в Україну за допомогою фальшивих документів. За той час, який я виконую обов'язки на охорону державного кордону, мною було виявлено дуже багато підробок. По-перше, це найчастіше, найрозповсюдженіше, це підробні ВЛК, довідка військово-лікарської комісії та тимчасові посвідчення військовозобов'язаних. Зараз спостерігається дуже часто пенсійне посвідчення інвалідів. Аби максимально зменшити кількість випадків незаконного перетину кордону, для прикордонників проводять кількаденне навчання, де вони навчаються відрізняти фальшиві документи за допомогою технічних пристроїв. Мета тренінгу є підготовка спеціалістів з поглибленої перевірки документів. Це один із складових системи, трирівної системи перевірки документів, яка функціонує в Державній прикордонній службі України. Спеціалісти з поглибленої перевірки документів – це той фахівець в пункті пропуску, який складає документи у разі виявлення підробного документу. Він проводить навчання додаткового інспекторського складу для підвищення фахового рівня. Наші експерти головного експертного центру, ми відповідаємо за підготовку таких спеціалістів, за інформаційно-довідкове забезпечення, тобто забезпечити, озброїти їх знаннями для збільшення кількості виявлених підробних документів. На практичних заняттях вчаться відрізняти підробки за різними ознаками. Під час навчання використовують сучасне обладнання для виявлення фальшивих документів. Це такий інтенсивний тренінг. Вони за 4 доби вони вивчають повністю документ, починаючи з матеріалів, які використовуються для виготовлення паперу, способів друку, додаткових захисних елементів, які використовуються в паспортних документах, способів персоналізації, способів підробки, активно використовуються як зразки документів, так і підроблені документи, для того, щоб люди змогли за цей короткий період часу якомога більше здобути знань та вмінь. Також прикордонники активно використовують у своїй роботі мобільну криміналістичну лабораторію. Мобільна криміналістична лабораторія, вона активно використовувалась в 2021 році для проведення тренінгів, для виїзду в пункти пропуску з метою посилення заходів з виявлення підроблених документів. Спочатку активної бойових дій минулого року ця машина використовувалася постійно в Києві на блокпостах, в тому числі для перевірки документів у громадян, які могли бути громадянами Російської Федерації і використовувати підроблені документи, в тому числі і громадян України, для вільного переміщення по нашій території. Для наочності фахівці показали, як перевіряють всі елементи захисту у документі, які підтверджують його справжність, та як розпізнають підроблені документи. Дозволяє виявити дрібні деталі в документах, такі як мікротекст, ось, наприклад, мікротекст, нанотекст, такі елементи, які не видно неозброєним оком. От якщо він викликав, наприклад, якісь сумніви в інспекторського складу, можна його збільшити і побачити дрібненькі крапки, які можуть свідчити, що він надрукований за допомогою струменного друку. Також, наприклад, в ультрафіолетових променях ми спостерігаємо імітацію цього ширного візерунку, який має дуже погану якість свого відображення. Варто зауважити, що навчання прикордонників у воєнний час вкрай важливе, адже тренінг має на меті покращити їхню фаховість при роботі з документами.